Добрий вечір, шановні глядачі. Починаємо програму «Політклуб» на телеканалі «Еспресо». Сьогодні другий день навчального року, і ми, звісно, вирішили присвятити цей ефір тому, як змінюється наша освіта. Гості нашої сьогоднішньої програми – Лілія Гриневич, міністр освіти та науки України. Вітаємо. Олена Онець, президент Асоціації керівників шкіл України, заслужений учитель України. Вадим Васильчук, член комісії Київради з питань освіти. Іван Примаченко, засновник платформи безкоштовних онлайн-курсів «Прометеус». І до нас приєднається зараз Олег Дерев'янко, громадський діяч, колишній заступник міністра освіти. І ми будемо розмовляти про те, що все ж таки відбувається і має відбутися в наших школах, в наших вищих навчальних закладах. Насамперед сьогодні поговоримо про шкільництво, звісно. Подивимося на опитування, яке зробили мої колеги, і яке присвячено тому, до якої школи хотіли б повернутися наші співрозмовники. Покажіть нам, будь ласка. Я думаю, що головне – це компанія, друзі, хороша освіта і вдало проведений час. Не знаю, є в інтернеті множество інформації о фінських школах, о їхній системі отримання знань, о тому, що там відбувається. І, звісно, хотілося б спробувати прожити отак от опять життя з нуля, але тільки ради інтересу, мабуть, тільки отримує знання таким способом, без якоїсь конкуренції. На освіту, мабуть, мало фінансують нашу освіту. Ну, извините мене, дворник отримує більше, ніж вчитель. Дворником я зараз декан Київського інституту музики. Я дворником стану через два дні таким класним, понимаете, з музикальним образованием. От і всі відповіді. Дивлюся новини і багато змін вже бачу. Тобто, і мені здається, що все робиться як найперше для наших діток. І коли моя дитина, це приблизно також через 6 років вже буде, піде до школи. Надіюсь, що все буде робитися для того, щоб наші діти прославляли нашу країну і були раді ходити в школу кожного дня. Ну, зараз вже йдуть зміни. І те, що я знаю, мені подобається. А мені, чесно кажучи, не дуже би хотілося повертатися до школи, тому що мені здається, що там якийсь старий пакет знань видають, і це все можна отримати за коротший термін і в інших місцях, в інших закладах. Не знаю, зараз в теперішніх школах теперішня молодь мені дуже імпонує, і не знаю, зміни, якщо і потрібні, то зовсім не суттєві. Да, я думаю, що якщо б мені хотілося повернутися до школи, це повинна була бути школа на зразок таких, як у Фінляндії. Тобто більше креативності, менше оцінок, домашніх завдань. І не в тому сенсі, що діти повинні лінуватися, нічого не робити, а в тому сенсі, що коли немає якогось примусу, то дитина розкриває свою потребу до знань от таким чином, як їй цього хочеться. Тому я сподіваюся, що в нашій системі освіти будуть якісь зміни. І тоді, можливо, я через 10 років скажу, що я хочу повернутися. Ну, я, до речі, хочу ще привітати наших шановних експертів, до яких ми теж будемо звертатися, звичайно, під час нашої програми, як завжди, щоб вони свої міркування висловили, звичайно, всі глядачі від тут і ті, які дивляться нас зараз по телебаченню. І все ж таки, от до школи люди, в принципі, ходять мінімум тричі в житті. Спочатку самі, потім з дітьми, потім з онуками, тому ця тема завжди всіх турбує. І от я хотів... Розпочнемо з вас, пані Лілі, як все ж таки це буде змінюватися? Бачите, там були люди, які одні хотіли вчитися в фінських школах. Знаєте, в фінських поїздах є дитячі кімнати. Тут не тільки школа, там зовсім інший стандарт ставлення до дитини, як до такої, нам ще до нього йти. А хтось вважає, що взагалі змін не потрібно. І тут потрібен якийсь компроміс між можливостями і бажаннями. Ну, я думаю, що школа є дзеркалом того, куди йде суспільство. Мало того, вона повинна би тягнути суспільство за собою. А ми зараз пройшли такий рубікон після Революції Гідності, обрали євроінтеграційний вектор. У нас зараз все змінюється, кипить, бурлить. Є вже якась сформована система цінностей. Очевидно, що школа мусить реагувати. Крім того, інформаційне суспільство. Сьогодні цифровий розрив між вчителем в звичайній школі і дитиною, яка приходить, просто драматичний. Ці діти – це інші діти, діти надзвичайно динамічні. Значна частина з них починає користуватися, наприклад, планшетами з 3-річного, 2-річного віку. Вони звикли до моделей тривимірних, до руху, і потім вони приходять в школу.
А школа вже перестала бути місцем, де дають знання. Знання можна знайти будь-де тепер. І знання примножується страшенно. І в результаті що в нас вийшло? Ми в цю нашу школу весь час напихали нові-нові до старих знання. І вийшла криза знаннєвої школи, яка стає нудною. І найстрашніше, навіть якщо ви дуже хочете всі ці знання отримати, щоб потім відтворити на екзаменах, так, і успішно продовжувати свою освітню траєкторію, запитайте, скільки з них залишаються вам для життя. Одним словом, я до чого веду? Веду до того, що сьогодні ми маємо знаннєву кризу української школи. І ця школа, вона не відповідає потребам сучасного суспільства. І зараз нам треба рухатися стратегічно і тактично. Стратегічно ми запропонували в законі про освіту. Є проєкт закону про освіту, який лежить в парламенті, доопрацьований до першого читання. Люди, на жаль, не можуть читати закони. Це важко. Ну, важкий стиль. Навіть наші народні депутати не завжди читають те, за що вони голосують. Натомість для нас дуже важлива підтримка суспільства такої реформи, тому що оці реформи в освіті – це реформи на десятиліття. Це неможливо зробити там в один рік, в два чи навіть в три. Плоди будуть аж через десятиліття. А в нас же ж весь час уряди змінюються, парламенти змінюються. І тільки коли суспільство присвоїть собі ідею якоїсь реформи, можна розраховувати, що вона буде продовжена. Так було з зовнішнім незалежним оцінюванням. Тому що це була реформа, яка підтримувалась суспільством. І коли навіть прийшов міністр Табачник, і в нього було велике бажання, щоб ця реформа зникла, на жаль, він нічого не міг зробити, тому що це було б сприйнято абсолютно негативно і публічно. І що ми зараз робимо? Ми переклали основні ідеї нової української школи, які є в законі про освіту, в популярний документ, і цей називається документ «Концепція нової української школи». Це ця школа, яка має бути зорієнтована не на передачу і відтворення лише знань. Знання – це лише один компонент, ядро обов'язкових знань. А на формування вмінь, як застосовувати це в повсякденному житті і професійному житті, і формування цінностей і ставлень. От разом знання, вміння і ці цінності становлять, ну, такий вислів компетентності, це термін. Хочу вам сказати, що в Європейському Союзі над цими компетентностями для сучасної людини в 21 столітті працювали і було активне обговорення впродовж 15 років. І у 2006 році вони вже прийшли до спільної думки. Я гадаю, що нам зараз потрібно вийти з цієї пострадянської рамки мислення, тому що ми маємо зараз бути можливість відважними. Але ця школа, оскільки вона супроводжується видовженням терміну навчання, вона в цілому спочатку сприймалася суспільством наїжачено. І я розумію навіть чому. Якщо б мені сказали, що моя дитина має в цій знаннєвій школі, яка подекуди забирає здоров'я дітей і не дає молодій людині тої бази, яка йому сьогодні потрібна, сидіти ще один рік, я б також була проти такого підходу. Тому нам потрібна ця нова українська школа з новим змістом, новими методиками викладання, новим навчальним середовищем і новими результатами. І в цьому випадку її треба готувати. Отже, календар запровадження цієї школи – це перший клас, 18-19 навчальний рік. Отже, 12 клас у нас виникне 29-30 навчальному році. А що робити тим дітям, які є сьогодні в школі? І тут в нас народився інший проєкт. Ми переглянули впродовж літніх місяців, в мертвий сезон, два літні місяці, програми початкової школи. Безпрецедентність цього перегляду полягала в тому, що ми скористалися новими інформаційними технологіями. Ми виклали це на платформу EdEra, і там була можливість коментувати кожну новелу програми. Працювали модератори, які не просто дивилися на ці коментарі, а давали зворотній зв'язок і пояснювали, що вони враховують, а що не враховують і чому. І найцікавіше, що мене вразило, ми не давали ніяких циркулярів міністерства і не казали управлінням освіти, ви зобов'язані зайти на платформу EdEra і там щось написати. Ми отримали в два літні місяці, впродовж цих днів, 8,5 тисяч коментарів
від 4000 авторизованих респондентів. Про що це для мене говорить? Про те, що ми торкнулись дуже болючої проблеми. Проблеми, яка накипіла і вчителям-практикам, і батькам, і навіть науковці долучилися і потім благословили цю ситуацію, бо ми, звичайно, втрутилися в сферу діяльності певної групи людей, яка завжди займалася змістом освіти в Україні. І громадські організації. І от зараз діти другий день мають навчатись за оновленими програмами початкової школи. І я думаю, тут найважче. Тут найважче, бо те, що ми зробили разом, і те, що кожна дитина українська отримає в класі, лежить через серце і розум кожного вчителя, який заходить в цей клас. І нам тепер найважливіше достукатись до кожного вчителя, щоб він сприйняв ці програми, щоб він зрозумів новації, які є в методичних рекомендаціях до взагалі проведення навчально-виховного процесу. Але наша головна мета була, щоб ці програми відповідали віковим особливостям дитини, щоб у вчителя було більше часу для його творчості і реакції на потреби дітей, і щоб цей процес навчання був більш сучасним і природовідповідним сьогоднішнім дітям. Ми сподіваємося, це той сам державний стандарт. Ми залишились в межах того самого державного стандарту. Але вони мають досягнути цих результатів, зберігаючи власне здоров'я і не втрачаючи інтерес до навчання. До речі, про вчителя, це якраз питання до вас, Олена Миколаївна, тому що тут важливо зрозуміти, як вчителя дійсно в таку школу привести. Ми багато говоримо про учнів, але ми знаємо, що вчитель, він все ж таки є головною постаттю в цьому процесі. Якщо не буде вчителів, які хотіли в школі працювати, це не тільки, до речі, якась професійна, це ще й матеріальна проблема. І проблема вибору фаху, то мені здається, що нічого з ніякої реформи не вийде. Це правда. І я хочу сказати, що і на сьогодні, незважаючи ні на що, в школах працює багато творчих і прекрасних вчителів, які вже десь в житті втілюють ідеї, які зараз виголошені і записані в нових документах. Але заважало їм реалізувати все це, перевантажений зміст навчальних програм, заважала забюрократизованість і багато чого іншого. Тому, звичайно, що тут величезна робота потрібна з учителями, для того, щоб вони це зрозуміли. Звичайно, приготували, зробили, сказали. А вчителі ось прийшли тільки, відразу йдуть в клас і відразу на ходу повинні вчитися. І тут же повинні вчити дітей. Розумієте, підручники лишилися старі, а програми нові. Хоча це не дивина, вчителі вміють і швидко це роблять. Так мені колеги говорили сьогодні вже з регіонів. Але є такі, які не все сприймають відразу, хтось не погоджується там, з який відбір текстів відбувся, бо я переживаю, що раптом за цей період, хоча й багато людей долучилося до обговорення, що якісь суттєві потрібні матеріали раптом будуть випущені. Тобто добре, що є цей рік до впровадження уже з 2018 року, він ніби буде пілотний і експериментальний, коли можна буде побачити, що уже зробиться, як робиться, що сприймається, що не сприймається, і головне, що спрацьовує. Ну і, звичайно, за цей рік потрібно величезну роботу провести з учителями. А молодь, звичайно, особливо молоді вчителі, не йдуть у школи. І прикро, але на сьогодні з'явилися багато вакансій, і навіть у столиці, чого не було останні роки, і в регіонах, тільки тому, що молоді люди не йдуть у школу через низький рівень заробітної плати через невмотивованість вчителя, хоча документами передбачено в майбутньому зробити багато корисних речей. Якщо все це буде закріплено ресурсно, якщо буде справді моральне і матеріальне стимулювання вчителя і забезпечення його тим, чим має забезпечити держава, то повірте мені, що у нас багато творчих людей, які зможуть це реалізувати. Тому що справді зміни потрібні. Ви хотіли б, пане Олег, щось додати? Ну, я завжди хочу щось додати. Ну, давайте. Вибачте за запізнення. 1 вересня ще все святкував. Ви знаєте, я вважаю, що ця проблема взагалі ключова. Да? Якщо ми говоримо про там інструменти антикризового менеджменту, в якому ми зараз всі знаходимося, тому що нам треба виводити країну з кризи, і всі галузі, вони одночасно в кризі, і з цим треба одночасно працювати, але є обмеженість ресурсів.
І головне правило, коли у тебе є обмеженість ресурсів, але тобі треба здійснити багато всього і широким фронтом, і на велику глибину, це все ж таки визначати найважливіший пріоритет. І абсолютно очевидно, що в Україні немає нестачі, ніколи не було нестачі креативних творчих людей, цікавих ідей, програм, вчителів, там, новаторів, новаторських проєктів і так далі. Проблема, як це масштабувати на всю систему. Як це зробити так, щоб можливість навчатися... От моя донька пішла теж в третій клас, у мене троє дітей, от одна з донька пішла в третій клас, вони пішли на лінейку, потім лінійку, да, потім їх там відпустили, потім вони почнуть з понеділка, вони, у них буде табір з понеділка, вони будуть входити через табір. Вона навчається в приватній школі. Але коли до них прийдуть за звітом, вони будуть звітувати за стандартом. Вони скажуть, що вони в цей час там щось робили. Ну, ми розуміємо, що це відбувається. І проблема в тому, як нам, в принципі, масштабувати. Я зараз, щоб всі зрозуміли, я зараз не закидаю не міністерство, це система. Проблема в тому, як масштабувати оце новаторство. І єдиний тільки спосіб. Є єдиний спосіб. Це повернути престижність професії вчителя. Скільки б ми не розговорили про різні системи, фінську. Фінська система починається з того, що там 3,5 тисячі євро середня зарплата вчителя і 5 тисяч 6 зарплата директора школи. До порівняння, наприклад, в Австрії 1,5 тисячі євро всього. І проблема в тому, що сьогодні не буде, пройде ще тільки небагато часу, і не буде проблеми з доступом до найкращого контенту. Слава Богу, є Prometheus, є Edera, є багато платформ, буде вироблятися все більше і більше контенту, і, наприклад, нам не потрібно буде, скажімо, носіїв супервчителів математики для всіх 17 тисяч шкіл. Але нам потрібно буде супер, для всіх 17 тисяч шкіл, супер, там, як завгодно можна назвати, супертютери, суперкоучери, супер... Тобто людина, яка знає предмет, в принципі, але вона може бути не зірковим вчителем, але вона має забезпечити правильну організацію взаємодії учня з цим контентом і не обмежувати творчість і креативність. І нам потрібно рухатися, тому що весь світ до цього рухається. Я зараз, ви мені маякніть, коли треба зупинитися, тому що ви багато. Ви маєте відчувати регламент, я ж не Горбачов. Да, я просто не знаю, який регламент, тому краще, щоб ви мені якось так сказали. Так от, проблема в тому, що сьогоднішня модель освіти, вона сформована за системою 19 століття. До 19 століття взагалі не було ніяких систем освіти. Система освіти з'явилася тоді, коли почала відбуватися промислове навчання. А чому? Тому що почала промислова революція. Да. Потрібно було готувати для стандартизованих професій багато людей. І з'явилася система. І вона, і ієрархія, яка з'явилася в цій системі, коли у вас на горі математика, потім, тобто, йдуть спочатку точні науки, потім йдуть гуманітарні науки, потім йдуть творчі предмети. В точних науках є своя ієрархія. Математика на першому місці, потім іде фізика, хімія, там, біологія і так далі. В гуманітарних науках є своя ієрархія. І в творчих предметах є своя ієрархія. Спочатку буде образотворче мистецтво, там, потім музика, потім вже десь там будуть там, танці і так далі. І це також неправильно. І я вважаю, що основне завдання сьогодні полягає в тому, щоб дати тим паростком і тим вчителям-новаторам, які є, дати цю свободу, дати можливість, щоб вони мали, щоб їм не потрібно було там абсолютно чітко дотримуватися всіх там канонів, всіх звітів там і так далі. Вони мають запустити цей процес творчого навчання в школах. А далі економічна модель – це інша складова, але економічна модель – в державі не буде грошей. Ми маємо це усвідомити. В державі не буде грошей найближчим часом, щоб платити всім 300 чи 400 тисячам вчителів зарплату на ринковому рівні, щоб випускник школи побачив, яка зарплата в школі, і захотів піти вчитися на вчителя. Тому тут є декілька методів. Я можу там в другій частині, якщо ми економічні у проблеми будемо... У нас є величезна проблема, що люди йдуть до педагогічних вищих начальних закладів, а потім вчителями не стають. По-перше, нам треба модельний педагогічний... Педагогічні університети заповнені. Нам взагалі потрібен модельний перший педагогічний університет, який буде навчати цих нових вчителів. У нас немає цієї моделі.
У нас нема куди піти навчатися вчителю для того, щоб працювати за цими новими стандартами. І сьогодні цих вчителів їх навчають через приватні навчальні заклади, там десь діляться досвідом. Цей процес іде. І, до речі, Міністерство освіти також в цьому бере участь, стимулює по опорних школах, там залучали і приватні школи, і так далі, щоб ділилися досвідом, як це працює, і так далі. Тому є багато інструментів, але по економічному питанню є дуже-дуже важлива річ, яку треба зробити. У нас все одно є скрізь нерівність. І вона буде ще більше зростати. Нам не треба вдавати, що її немає. Але потрібно зробити таким чином, щоб школи, в тому числі державні, отримали можливість, якщо є громада територіальна, вона її отримує, ну, в тому числі, школи ж можливості муніципальні, да, щоб вони отримали можливість залучати вчителів і платити їм стільки, скільки громада вважає потрібно, щоб залучити того вчителя. Хочуть вони суперкласного вчителя англійської мови? Я як священники. Щоб вони могли його запросити, дати контракти, щоб людина могла працювати. Це спочатку створить, звичайно, хтось буде там заздити, почнуться всі ці речі, але у нас почнуть з'являтися модельні школи, які потім можуть робити копіпасти і це розповсюджувати скрізь. І, звичайно, використання всіх, ну, з цим проблем немає. Я так розумію, що сьогодні це не обмежується. Але треба дати ще поштовх, тому що система інертна. І попри те, що ми сьогодні написали, супер, ну, це може тільки витати, наскільки нарешті відбулося цей прорив в підходах в першому, четвертому класі, в оцінюванні і так далі. Але зараз буде дуже велике питання, як на місцях це будуть виконувати. Як це будуть виконувати в конкретній школі, особливо в невеликих містах, особливо під наглядом обласних управлінь і так далі. І отут буде дуже. Якщо міністерство буде стимулювати це, якщо міністерство буде не просто говорити, що тепер так не треба, а буде говорити, ви зобов'язані використовувати онлайн-курси. Ви просто зобов'язані це робити. Не можете це робити, а ви зобов'язані це робити. От тоді вони будуть якось, тому що хочемо цього чи не хочемо, але більше системи, вона все ж таки поки що знаходиться в форматі, що треба, щоб сказали, що треба робити. Да? І тоді, якщо будуть йти по-гарному, гарні даватися ці вказівки, ми зможемо це зрушити вперед. Хочете щось сказати? Ну, ці коротко, що так. Якщо можна. Ну, по-перше, хто зобов'язаний це виконувати? Тобто вказівки Міністерства освіти, якщо органи місцевого самоврядування, влада, я дуже з цим погоджуюся. Тому що хто повинен створити умови? Школи, дійсно, це муніципальна власність, яка належить, і засновниками є органи місцевої влади. І Міністерство освіти і науки розробляє підручники, програми, навчальні програми і так далі. А все інше утримання, умови має створити саме місцева влада. І якщо буде, як кажуть, центрального рівня, і буде чітко написано, що це повинні зробити, і буде контроль за цим питанням, то дійсно тоді буде. Тому що якщо пишуть, що на розсуд, то тоді так і використовується. На розсуд, як хочуть. Ну і про вчителя. Звичайно, що вчителю було б дуже добре, і у нас стане коли-небудь, можливо, така ситуація. Але в Фінляндії 70% випускників хочуть бути вчителями. Ну так там, тому що це вони бо хочете щось зуважити, тільки коротко, щоб я дав слово. Навіть от в цій ситуації, в цьому діалозі вже чути, яка в нас суперечність. З одного боку, ми хочемо свободи педагогічної, з іншого боку, дайте нам жорстку вказівку. Бо якщо ви скажете, вільними, що ви можете, то ми не будемо. Тому це є системна ситуація, яка в нас є, бо ми живемо в переломний період. Да. Так, і тому мені здається, що зараз нам необхідно мотивувати вчителя, і чим я справді тішуся, що все-таки уряд зараз, коли переглядає бюджет 2017 року, він думає і виставляє пріоритетом освіту також. І я на всіх рівнях, де тільки можу, дуже кричу про низький соціальний статус вчителя, і це демонструє єдина тарифна сітка. От подивіться, що в нас робиться в єдиній тарифній сітці, за якою платять всім бюджетникам. У нас вчителі і вихователі починають оплачуватися з 7-го тарифного розряду. З 7-го по 12-й. І 12-й тарифний розряд – це є вчитель найвищої кваліфікації, директор школи, тобто все, стеля. У вищій школі асистент викладача, якщо він працює в системі вищої освіти, починає оплачуватися з 15-го тарифного розряду. Тобто, подивіться, два тарифних розряди – це є дірка між найвищою кваліфікацією в школі. Тобто таке позиціонування в єдиній тарифній сітці зводить взагалі на маргінес
От соціальний статус вчителя. І мені здається, що це вже почуто. І зараз, коли ми розробляємо, я не хочу такі великі анонси робити, але просування вчителя по єдиній тарифній сітці буде закладено навіть в бюджеті 2017 року. І це для нас надзвичайно важливо. І коли в законі про освіту, в цьому проєкті закону, ми виписували позиціонування соціального статусу вчителя, а також вимоги до його рівня кваліфікації, а також мотивації добровільної зовнішньої сертифікації оцих агентів змін, про яких ми тут намагаємося їх знайти і мотивувати. Тобто це той вчитель, який може прийти на добровільну сертифікацію зовнішню і довести, що він володіє методиками компетентного навчання, що він розуміє, в чому суть реформи і знає, як це зробити. І ось такий вчитель має отримати відповідну мотивуючу надбавку до його оплати праці. Тільки закон лежить в парламенті, його не приймають. Тому що деякі наші опоненти говорять, цей закон коштує багато грошей. Ми починаємо пояснювати, що ці гроші розкладаються, вибачте, на 12 років, тому що ми отримаємо 12 клас у 29-30 році. І піднімати соціальний статус вчителя ми будемо поступово. І мені здається, що оце усвідомлення, незадоволення сьогоднішньою школою і потреби цих змін, зокрема серед вчительства, має перейти на все суспільство. І суспільство повинно тиснути, тиснути на парламент, щоб ми мали все-таки законні підстави творити оці нові освітні інституції. Бо свобода, про яку ви говорите, пане Олеже, вона є фундаментальною цінністю, зокрема, цього закону. Тому що ми визнаємо там, починаючи від домашнього навчання, різні форми навчання, але важливо, обов'язково, через певні проміжки часу атестувати дитину і побачити, що в цій формі навчання вона виконує все одно державний стандарт і в жодному разі не знаходиться позаду своїх однолітків. Прошу. Ну, дискусія набула глобального характеру. Я все-таки представник місцевої влади, а деякі речі... Так, на прикладі будь-якої місцевої влади можна зрозуміти, що школами відбувається. Так, звичайно. Але хотів сказати, що дуже часто зараз перекладають відповідальність на місцеву владу з того, що ми утримуємо школи, ми надаємо відповідне обладнання. Бюджет міста Києва був цього року освітній 6 мільярдів гривень. З них 5 мільярдів відбувалося на утримання, це на всі навчальні заклади, і позашкільні, і дитячі садки, і, звичайно, школи. І місто Київ має один університет, університет Грінченка. А тільки 1 мільярд був на розвиток. Ці гроші, звичайно, так само були розподілені в наступній програмі. Вона зараз відбувається на 3 роки, 16-18 рік. Але от ми всі зачепили питання кадрів. Університет Гриченка робить перекваліфікацію, так само дає можливість навчатися. А у мене теж питання, наскільки вони так само готові до цього. Тому що програма йде швидше, ніж ми встигаємо навчати ці кадри, які мають вже втілювати цю програму серед дітей. І ось тут максимальне сприяння, наскільки є можливо так само по кадрам допомогти зараз. Тому що ми надаємо можливість і електронні підручники, і електронні засоби, комп'ютери чи проєктори. Тобто не можу сказати, що забезпечені всі школи в повній мірі, але максимально новітні технології втілюють. Проблема в тому, що люди не вміють ними користуватись дуже часто, що учень приходить і навчає свого вчителя, як йому користуватися відповідним обладнанням. Це те, про що ви казали, що діти йдуть швидше за своїх вчителів по певним предметам. Від мене я можу повністю сказати, що окрім того, питання кадрів, я дуже часто, оскільки працюю в полі, постійно приходжу до шкіл, зустрічаю оцю боротьбу між справді новими молодими або там сучасними, тими, хто прагне нових знань, називаємо так, не обов'язково молодими, і тими, хто є дійсно совковими, які не хочуть змінюватися, їм не потрібна ця нова програма, їм не потрібно те, їм все влаштовувало. Окрім зарплати, вічне питання завжди буде зарплат. З приводу зарплати, я не фахівець юридичний, я би в цих питаннях, але можу сказати, що про те, що говорив про громаду, громада вже й давно і так старається, як може, допомогти утримувати вчителів. Якщо ми забезпечимо юридично, а це питання знову Верховної Ради, щоб вона мала змогу утримувати вчителів, так як хтось порівнював священників, якщо я не помиляюсь,
Я вже сказав, що громада священникам платила цього часу. Я ж про це і кажу. Тобто, що якщо вона зможе стимулювати свого вчителя кожного, так, ми отримаємо нерівність на початках, але принаймні ті батьки, які хочуть якти, вони отримують легальний механізм. А так він напівлегальний на зараз. І так це, ну, і в таких питаннях, це в більшості ми, от весь час, ми наче всі знаємо, як це зробити, ну, приховуємо і ховаємо голову, коли потрібно прийняти відповідні законопроекти, про що ви щойно казали. Прошу. Дивіться, мені здається дуже показовим, що ось в нашій розмові сьогодні ми знову-знову повертаємося до головного питання, головної проблеми української освіти – це ресурсів, їх нестача раніше. Так? Тобто, насправді це можна сформулювати як такий… Це не тільки освіти проблема, так, між нами. Так, всі кажучи. Української держави, але освіти зокрема. Так? Тобто, можна сформулювати це як трикутник смерті української освіти. З одного боку, нестача класних фахівців, вчителів, викладачів, вони є, їх багато. Насправді є вчителі світового рівня в Україні, безумовно, якими можна і потрібно пишатися. Але питання в їх відсотку. На жаль, їх небагато. Я думаю, багато хто з вас чув, що цього року до педагогічних вишів вступили здебільшого абітурієнти чи не з найнижчими балами взагалі серед інших факультетів спеціальностей. Тобто люди, які найгірше склали ЗНО, будуть навчати дітей через 6-7 років. А з іншого боку, нестача коштів. Да? Другий кут цього трикутника, у нас немає коштів. Міністерство багато що робить, от ми почули про це, але є фізичні обмеження економіки, від яких швидко просто неможливо піти. Так? Ми потрібно бути реалістами. Це займе питання 5, 10, 15 років, поки економіка не зросте достатньо для того, щоб у нас були гроші достатні для залучення класних фахівців, які вирішать, ні, я не піду в реальний сектор економіки, в бізнес, я піду у школу викладати. І третій аспект – це нестача часу. Так? У нас немає часу, ми всі це відчуваємо. Зміни потрібні швидко, але зміни, будь-які фундаментальні зміни в освіті, вони повільні. І фінська реформа освіти займала декілька десятиліть. Відповідно, яке рішення, як можна вийти з цього трикутника смерті української освіти? Ну, ми бачимо цей вихід в тому, використання високих технологій, використання тих самих онлайн-курсів. В чому вихід? Він полягає в тому, що ми можемо взяти найкращого викладача країни, зробити онлайн-курс, який складається з відеолекцій, інтерактивних завдань, форму, на якому люди можуть ставити запитання, отримувати відповіді. І цей курс поширити на всіх студентів, на всіх школярів країни. Цей курс можна інтегрувати в навчальну програму, коли діти або студенти вже дивляться ці лекції онлайн, вони виконують завдання онлайн, але в школі чи вищі залишається індивідуальна робота, залишається допомога дітям, залишається контроль, який безумовно гарантує ефективність, щоб не списували, звичайно, і не фальсифікували. Так було колись в минулому, коли були ті візійні уроки, які робили кращі фахівці, їх дивилися, так. Їх теж можна було дивитися в рамках там шкільного телебачення. Але... І це була така загальнонаціональна програма, можна так, сказати. Але була дуже принципова відмінність. Там не було інтерактивних завдань і не можна було поставити запитання. Звісно, а це реально дуже важливо. І це не панацея, безумовно. Ті реформи, про які говорять сьогодні, особливо фундаментальні реформи, про які згадували, вони надзвичайно критично важливі, їх потрібно робити. Але це теж шлях швидко, принаймні, побачити результати, які справді можуть вразити. Бо ми можемо взяти курс якийсь найкращих українських там, викладачів, умовно кажучи, викладачів Києво-Могилянської бізнес-школи, і поширити його на школи, викладати підприємництво. Ми можемо, як елемент, вчителі зможуть використовувати це. Ми можемо взяти курс, багато говорять, викладати програмування в школах. Але як? Фізично. Де взяти 17 тисяч вчителів програмування для 17 тисяч шкіл? Це нереально. Ми можемо взяти за основу, наприклад, гарвардський курс основ програмування, дубльований українською мовою, і його інтегрувати у всі школи миттєво, безкоштовно для бюджету. І це знімає значне навантаження вчителів, бо вони тепер лише, скоріше, ментори, аніж мають це все засвоїти самостійно. І це такий ще один шлях можливої реформи. Я хочу додати, що ну, це такі глобальні і, в принципі, правильні цілком пропозиції, але у нас є величезна потреба зараз в дистанційному навчанні, в здобутті повної загальної середньої освіти української на непідконтрольних і окупованих територіях. Тому що ці діти з кожним роком випадають все більше і більше да, з освітньої системи. І, в принципі, якщо би ми зараз, маючи перед очима оцю цільову аудиторію, і їхні потреби вже ось гарячі тепер, зробили
спробували відмоделювати принаймні старшу школу такі курси, тому що їм треба готуватися до зовнішнього незалежного оцінювання, взяти хоча б цикл українознавчих предметів, тому що з кожним роком ми меншу і меншу кількість дітей звідти витягуємо. А це величезна проблема для потім для реінтеграції цих територій. Далі, якщо б ми такі курси зробили, ми могли б їх використовувати в сільських територіях. Ми зараз пішли шляхом опорних шкіл. Працюємо, от зараз 144 школи, на другий рік ще якісь школи, але все одно це не знімає проблеми, тому що ми маємо гірську місцевість, де такі віддалі і такі дороги між школами, що неможливо забезпечити оцю ефективну мережу освітнього округу. І тому дистанційна освіта і оце змішане навчання – це є абсолютно неймовірно важливий рецепт, зокрема для України. І ми, як Міністерство освіти і науки, от наш досвід співпраці з ЕДЕРою показує, що найефективніше в такому плані працювати з тими організаціями, які зараз вже це роблять в третьому секторі, тому що ми самі не можемо здійснити такі проекти, а от в партнерстві можемо. І я запрошую до співпраці. Але я не можу не відреагувати на зауваження депутата. Якщо можна, це по фінансах або пізніше. Ми зараз маємо реформу децентралізації. І ця реформа децентралізації частину податків передала на місця. Для того, щоб проілюструвати, я скажу тільки одну цифру. З 1 січня цього року по 1 липня цього року органи місцевого самоврядування отримали доходів на 23 мільярди більше, ніж за аналогічний період минулого року. 23 мільярди – це величезний ресурс. Для прикладу, профтехосвіта вся, з якою ми маємо проблеми цього року, її ресурс цієї української профтехосвіти – 5,7 мільярда гривень. І ми знаємо, які є проблеми з її утриманням і скільки крику про те, що органи місцевого самоврядування мають утримувати профтехосвіту. Причому я згідна з тим, що не на той рівень передана профтехосвіта. Це окрема тема. Але до чого я веду? Що не може бути таке, щоб з центрального бюджету вийняли такі кошти, опустили на місця і не передали повноважень. І підхід про те, що з центрального бюджету забезпечується педагогічна складова, а саме оплата праці, підручники, навчальні матеріали, якісь окремі цільові програми, пов'язані з забезпеченням шкіл і під певні цілі і завдання, а органи місцевого самоврядування займаються утриманням, саме утриманням, утриманням цих закладів. І це є той підхід, який є і в інших країнах, і нам рано чи пізно, якщо ми справді погоджуємося з цією децентралізацією і не збираємося знову ці доходи в якийсь спосіб між різними рівнями перерозподіляти, то в цьому випадку треба усвідомлювати, що за доходами йдуть також повноваження. Тільки коротко, бо хочу дати слово експертам. Дуже коротко, оскільки зачепили повноваження і саме децентралізацію, місто Київ, воно унікальне. У нас діє Київська міська держадміністрація, яка підпорядковується напряму президенту. Точно так само у нас діють районні держадміністрації, які підпорядковуються напряму президенту. Тобто децентралізація в місті Києві, вона трошки на одну ногу не працює. І тому сказати, що повністю Київська міська рада має вплив на органи, які держадміністрації, вона не має. І, відповідно, втілити повні реформи, про які ви кажете, немає змоги виключно по повноваженню. Ми вже протягом цілого року закликаємо, що районні мають бути обрані якраз місцеві органи влади, районні ради. І після цього, звичайно, буде можливість, щоб місцева громада напряму утримувала, а не так, що президент призначив голів районних держадміністрацій, які зовсім як хочуть, так і поводяться. Вони не уявляють, що відбувається на місцях. Ну, в повній мірі, я б сказав. Тому що їм немає потреби дослуховуватись громади. Це вже інша проблема. Звичайно. Я просто кажу про те, що зачепили повноваження. Я змушений відповідати. Так, хочу запитати, хто буде перший раз висловлюватись. Да, будь ласка. Окей. Я, до речі, додам буквально, що така ситуація з районними адміністраціями не лише в місті Києві, вона взагалі у всіх районах, тобто всій сільській місцевості в Україні. І доки ця двовладність не буде подолана, коли, скажімо, районна рада приймає рішення про шкільну мережу, закриває школи, відкриває, утворює опорні школи, а бюджет ділить і ними безпосередньо керує районна адміністрація, яка призначається, не обирається.
відбувається. Ми не матимемо дійсно якогось ефективного управління на місцях. І, я проведу окрему програму про децентралізацію. Просто. Ні, ну серйозно. Окей. Але це так само нас повертає до проблеми закону про освіту, який лежить неприйнятий, в якому досить суттєво переосмислені повноваження, зокрема, місцевих органів управління освітою. Без цього нам дуже важко робити якісь реформи, тому що Міністерство освіти не може нічого зробити з районною владою. Та вона може приймати що завгодно. Будь-який голова управління освіти районного, грубо кажучи, плював на рішення, тому що він сам собі голова. Міністерство освіти йому нічого зробити не може. І це дуже велика проблема, тому що в нас є повноваження, нема відповідальності перед громадою, перед центральним урядом. Та у нас такий феодалізм у світі. Дякую. Я хотів би, можливо, я не знаю, можливо, потім буде коментар експерта, але ми постійно, у нас є ще одна велика проблема в країні, особливо в контексті реформи освіти. Ми постійно говоримо, це дуже важливі речі, ми постійно говоримо про тактику, як там на щось треба потрібно. Але я, перше, дуже дякую, що ця програма відбувається, тому що я не знаю, де ще відбулися такі програми, чи ні, на інших там телеканалах. Але про освіту постійно хоча б раз на тиждень говорити в якомусь телеканалі і говорити взагалі в іншому контексті. Сьогодні, я буквально два речення скажу. Я коли вивчав реформу освіти в Фінляндії, і там був, дякуючи там можливості, коли працював в міністерстві, і я спитав у людини, яка там стояла і займалася, був таким фактично одним з авторів і впроваджувачів цієї реформи, кажу, а що у вас було найскладніше в впровадженні реформи, от які були з точки зору управління цим впровадженням. А він мені каже, а якої реформи? Про яку ви говорите? Ми в 60-х робили таку реформу, потім в таку. А зараз ми теж робимо реформу. Зараз Фінляндія запустила реформу, яка називається 100, 100, і ще в кінці, де вони планують вивчити 100 найкращих кейсів всередині країни, 100 найцікавіших прикладів освітніх по всьому світу і опросити 100 найвпливовіших експертів з новітньої освіти в світі і з цього зробити певний прогноз, як їм рухатися. Сьогодні найпотужніші сектенки світові вже існує консенсус стосовно того, яка кількість професій, в принципі, збережеться в наступні 20-30 років. Так от цифри просто вражають. Наприклад, країни там не вивчають, звичайно, але ми можемо екстраполювати. Наприклад, в такій країні, як Китай, зникне 77% сьогодні існуючих професій десь приблизно до 30-го, максимум до 50-го року. В розвинених економіках цифра, знаєте, яка? 57-59%. І фактично сьогодні весь світ знаходиться на роздоріжжі і думає, що нам взагалі треба, як нам взагалі треба реформувати освіту, підходи, до чого нам взагалі треба навчати дітей, до чого їх готувати і так далі. Я не дарма сказав, що треба зараз примушувати бути вільними, вибачте, да? Тобто примушувати. Ми маємо дітей сьогодні навчатися, навіть не тому, що у нас контенту не вистачає, а тому, що дитина має вийти з школи, вміючи навчатись в онлайн-курсах. Просто вміти, це як навичка має розвитку. А як вона буде вміти, якщо вона не буде це проходити в школі? І багато-багато інших речей. Компетенція – це підхід, це правильно, воно так називається. Але якщо його декомпозувати до конкретних речей, ми маємо усвідомити сьогодні набагато більш шансів, що в майбутньому залишиться професія, наприклад, інструктора з фітнесу, ніж бухгалтера чи юриста. А куди діляться юрист? Більшість операцій, які сьогодні роблять люди, як юристи, будуть робити комп'ютери. Сьогодні навіть ставиться питання, які професії в програмуванні залишаться, тому що розробляються інтерфейси, коли тобі не треба буде код писати, коли ти комп'ютер будеш говорити, що йому треба запрограмувати, а він буде програмувати для тебе. І ці системи будуть впроваджені вже за 5-10 років. Тобто діти, які будуть випускатися за 10 років, вони можуть вже опинятися в зовсім іншому світі. Тому нам сьогодні потрібна дискусія взагалі стратегічна. І вона має охоплювати, звичайно, і нашу початкову освіту, і вищу освіту, в якій та абсолютно катастрофічна ситуація сьогодні в країні, вона взагалі є повною профанацією будь-якої освіти, яка може бути. За деякими виключеннями, які
є, тому що я погоджуюся тут з Іваном і з усіма колегами, що у нас є класні вчителі. Але, вибачте, ми чітко усвідомлюємо, от я пам'ятаю, в мене сестра закінчила на 3 роки раніше школу за мене, в 89-му. Я закінчував в перший рік незалежності. От в її класі ще йшли найкращі діти в пединституті і у військові училища. Ну, тому що це було, пам'ятаєте, да? Ти дівчата в основному, хоча й хлопці також. А в моєму вже в педуніверситети пішли тільки ті, хто не змог піти кудись краще. І потім це тільки погіршувалося за невеликим відсотком справжніх там ентузіастів, справжніх людей, для яких це відчували як покликання. І сьогодні у нас покоління класних вчителів, які є, вони все ж таки, ну, не молодіють. І оця навіть ситуація, коли нам, як нам передати цю традицію найкращих педагогічних там прикладів, які у нас є, і як нам запровадити абсолютно нові підходи. Сьогодні ніхто не забороняє в класах не тільки в початковому рівні створити, де, слава Богу, створені вже ігрові майданчики, а не в початковому рівні, ніхто не забороняє взяти, переставити ці парти, щоб діти не сиділи, не дивилися в потилицю один одному. Ніхто не забороняє робити уроки історії через, виключно через обговорення, а не через нав'язування думки. Я б купував підручники своїй старшій доньці, яка зараз за кордоном живе, щоб, тому що вона хоче читати українські підручники. І обирав там, з кількох підручників географії, які взяти. Ти береш цей підручник географії, наприклад, 5 класу, там тема «Світовий океан». І ти розумієш, що по будь-якій темі стаття в Вікіпедії більш інформативна, ніж будь-яка стаття в підручнику географії. Ну, будь-яка. Так чому нам не дати вчителям найкращу кваліфікацію і сказати, ви можете користуватися підручниками, але ви можете також робити свій набір підручника і давати дітям, щоб вони навчались і використовували, і вчилися вчити цей контент. І ті вчителі, які мають, ну, мають просто, вони мають авторитет і так далі, вони це і роблять. І вони просто там спокійно можуть поводитися. А ті вчителі, які, може бути, хотіли, думають, ну, навіщо треба, а то ще прийду, зараз перевірять, а потім подивляться, та ну, ладно, і все. Ось про це треба думати, треба піднятися, прийняти всю дискусію, взагалі треба прийняти закон, це дуже важлива річ. Пане, але, сорі, да. Я завжди вважаю, що кожна дискусія залежить від того, де людина здатна поставити крапку. А якщо вона не здатна поставити крапку, вона не може висловити думку. Все, ставимо крапку. Мені здається, що ми зараз на такому рубіконі, коли нам треба перестати говорити, а почати робити. От чому ми так швидко зробили цей перегляд програм початкової школи із деякими такими радикальними для значної частини вчителів змінами? Хоча ті зміни, які там є, в принципі, застосовували оті просунуті учителі. І, наприклад, якщо ми кажемо, що дитина в шестирічному віці, в якої не сформовані навички писання, має писати простим олівцем, для того, щоб не перекреслювати помилку, а охайно її виправити, і потім не боятися помилятися. І нагорода – це вже, коли в тебе сформовані навички, ось тобі ручка. Стається така маленька річ, але психологічно надзвичайно чутлива. Але я зараз про інше хочу сказати, про навчальні матеріали, які використовують вчителі. Наше завдання от зараз спробувати на прикладі цієї початкової школи, і я, користуючись нагодою, хочу запросити всіх, хто хоче взяти в цьому участь. Ми хочемо на платформу тепер нанизати нові навчальні матеріали. Бо підручники є, їх можна використовувати, бо залишився той сам державний стандарт. Зміна державного стандарту вже буде в цій новій українській школі, де ми подолаємо багатопредметність, і там є багато інших речей. Але йде мова тут, щоб дати цим вчителям в руки додаткові навчальні матеріали. І якщо є ресурс, і люди починають ділитися один з одним цими навчальними матеріалами, ми готові і маємо партнерів, телекомпанії, які готові абсолютно безкоштовно зняти відеоролики з такими короткою демонстрацією ефективних методик компетентнісного навчання в початковій школі. Ми запрошуємо до цієї співпраці. Це можна зробити всім творчим середовищем. Це дуже важливо, щоб це відбулося буквально вже цього року. І ми далі поступово рухалися вперед. Пані Гунда. Доброго вечора. У мене запитання до Лілії Михайлівни. Як соціальний партнер Міністерства освіти, ви знаєте, чи ми можемо як роботодавці, ми допомагаємо стосовно профтехосвіти. У мене питання, чи є шанс, що колись зміниться критерії оцінювання школи тільки по тому, скільки дітей пішло навчатись в вищі учбові заклади? Тому що це дуже заважає тому, щоб велася взагалі профорієнтація. Майбутні діти розуміли, які професії обирати. Просто не пускають школи і не допомагають
ну, допускають до дітей, не заважайте, ви псуєте нам статистику. Мені здається, якщо наша країна збирається насправді дійти до зростаючої економіки, це дуже-дуже важливо орієнтуватись на такі речі. Дякую. Ну, я цілком поділяю вашу думку про те, що, і до речі, на це спрямована буде 12-річна школа. Ми сьогодні, коли дивимося на 3-річну старшу профільну або 4-річну в Західній Європі, взагалі в країнах Європейського Союзу, то бачимо, що чим далі на Захід, більший відсоток дітей обирає отримання повної загальної середньої освіти разом з першою професією. Тобто, в принципі, там вже подолані оці стереотипи. Тому що в нас живе поки що стереотип, що краще будь-яка вища освіта і оцей диплом, ніж іти в професійно-технічну освіту. І я вважаю, що було зроблено ціла низка помилок. Тому що коли ми відірвали технікуми і коледжі, які є цілком природним ступенем професійної освіти, і була цілісна система, професійно-технічна освіта, технікуми і коледжі, їх раптом для покращення статистики засунули у вищу освіту, зробили закладами першого-другого рівня акредитації. В нас зато в країні різко зросло охоплення вищою освітою, і зараз ми завжди виграємо індекс людського розвитку через те, що в нас високий цей коефіцієнт охоплення, але насправді ми підтягнули вищу освіту заклади, які не є реально вищою освітою. І в нас ще більш маргіналізувався оцей підхід, що таке професійно-технічна освіта. Я з великою відповідальністю можу заявити, що в нас серед професійно-технічних навчальних закладів, попри всі стереотипи, які навколо них крутяться, є і дуже навіть сучасні, які працюють сьогодні з зарубіжними партнерами, з сучасним українським виробництвом. І насправді ці діти, які деколи в школі не знаходили себе, і погано вчились, вони приходять і розквітають у таких закладах професійно-технічної освіти. Вони отримують в руки природовідповідну професію і потім бувають успішніші в житті, ніж ті, хто закінчили вищі навчальні заклади. Тим більше, що різниці в якості освіти наших вищих навчальних закладів просто драматичні. І це нам показала цьогорічна вступна кампанія. Дякую. Да, будь ласка. А насправді ми сьогодні говоримо про дуже системну реформу, яка міняє не тільки косметичні, які зміни відбуваються. І тут є дві великі загрози. По-перше, дійсно, так як сказала Лілія Михайлівна, всі ці зміни будуть фінально відбуватися через 12 років. Тобто ми зараз говоримо про перший клас 12-річної школи. Закінчення цієї школи буде лише в 2030 році. За цей проміжок часу, відповідно до нашої статистики останніх років, середня тривалість життя уряду, парламенту біля 2 років. Ми говоримо про те, що сьогодні навіть не приймається закон про освіту, який повністю готовий до першого читання. А що буде за ці 12 років? Скільки буде нових реформ, які будуть намагатися повернути це назад. Чи дійсно ця реформа, про яку говорять сьогодні, стане тією незмінною частиною владних повноважень і політики державної? Тому що, на жаль, уряд наступний не бере ті позитиви, які були в попередніх, і, відповідно, ми не отримуємо певного послідовності в державній політиці. І що відбудеться за ці 12-13 років, невідомо. І друга загроза – загроза в тому, що суспільство радикальні певні зміни не до кінця розуміє. І є певний проміжок, геп між тим, що чують в соціальних мережах, що чують в пресі. І, відповідно, відбувається не до кінця загальність в суспільстві розуміють ті зміни, які пропонуються владою, ті зміни, які пропонуються третім сектором, громадськими організаціями. Всі ці зміни сприймаються або як негативні, або просто нейтрально не розуміємо, краще буде, як було раніше, або якщо навіть приймаються зміни, не розуміють, як їх, ну, що з ними робити. Навіть зміни в вищій освіті, коли прирівняли відповідно до закону спеціаліста до рівня магістра, сьогодні у вищих навчальних закладах після отримання другої вищої освіти, де давали диплом спеціаліста,
проводиться агітація про вступ до магістратури. І при тому всьому цьому 80% вступає на магістратуру, думаючи, що спеціаліст – це не повна вища освіта для них, тобто це не магістр. Тобто навіть така зміна, яка сприяла певним позитивним зрушенням, вона не реалізувалась. І отут треба дійсно подумати про те, щоб створити певний державні гарантії реалізації таких реформ і їх підкріпити суспільною підтримкою. Для цього більш широко про це говорити, для цього більш популярно висвітлювати ті пропозиції, які відбуваються, і більш популярно пояснювати, що буде через 2 роки, що буде через 3 роки, через 5 і через 10. Ви знаєте, мені здається, тут дуже проста річ. Комунікувати потрібно зміни, але перш за все їх потрібно робити. Так, коли робляться справді якісні, справді корисні зміни, як це відбулося, наприклад, з програмою молодшої школи, ну спробуйте їх за 2 роки, коли можливо прийде новий уряд, відмінити. Так, коли батьки побачать, що вже відбулося, що це надзвичайно позитивно, спробуйте після цього їх відмінити. Це буде як так само, як ЗНО, яке хотів відмінити табачник, хотів та не зміг, бо люди побачили, що це справді працює і що це добре. Тому мені здається, що тут першим кроком, звичайно, комунікації – це важливо, але перший крок – це справді діяти, швидко втілювати реформи і дати людям побачити, як на практиці вони працюють, дати відчути. Після того, як люди відчують, я думаю, що суспільство вже буде складно змінити його думку і зманіпулювати, коли люди зможуть самостійно це оцінити, а не теоретично. Ну от я цілком погоджуюся. Наприклад, суспільство вже відчуває, що дітям не вистачає просто знань, їм потрібні оці м'які навички, так? Їм потрібно вміти вчитися впродовж життя, комунікувати в команді, їм потрібно творчо мислити, аргументувати свою позицію, захищати цю позицію. Тобто це зовсім інше, ніж те, на що спрямована була традиційна школа. І якраз з програмами початкової школи тут більш-менш для мене все зрозуміло. А нам треба зараз, окрім того, що запроваджувати це послідовно, думати, що робити з сьогоднішньою базовою старшою школою. І я не бачу іншого шляху, як, власне, інтегрувати туди оці нові компетентності. Тому що, якщо ми говоримо про підприємництво і фінансову грамотність, то це означає, що ми маємо прошити програми математики, географії, інших предметів, власне, тим, що дає потім оцю компетентність. І я теж знову, вибачте, що знов користуюся ефіром і апелюю до можливих партнерів в цій нашій роботі, тому що люди розробляють. Наприклад, є розроблений курс фінансової грамотності. У вас є підприємництво. І для нас важливо, щоб це не були окремі предмети. Це треба вкраплювати, інтегрувати в цілісний зміст освіти. У нас жахлива багатопредметність у школі. Стільки предметів, от 18 предметів водночас, а в початковій школі 12, мають вивчати діти. Цього немає в жодній провідній освітній системі. І, без сумніву, зараз нам потрібно попробувати, як ви кажете, не чекаючи отих наступних періодів, спробувати зараз вже в ці програми інтегрувати оцей підхід до нових, отримання нових компетентностей. Я хочу от ще сказати важливу річ, мені здається, про яку ми не говоримо ніколи майже. Це питання, якщо хочете, державної придатності вчителів і викладачів. Тому що от ми виросли в Радянському Союзі, нам розповідали про заборонену професію Федеративній Республіці Німеччини. Це була така трагедія. Тому що там вчителі, які були офіційно членами комуністичної партії, не могли працювати на педагогічній діяльності. Їм дозволялося все, тільки не навчати дітей. Будь-чому. Тому що всі розуміли, що от люди, у них такі погляди, така ідеологія, але така ідеологія загрожує національній безпеці ФРН, тому що була поруч Східна Німеччина. І вони не викладали. У нас зараз абсолютно особлива ситуація теж в країні, тому що у нас є достатньо людей, які мають взагалі свій погляд на те, чи має ця країна існувати, чи ні. І ці люди водночас працюють з
учнями. Вони можуть не бути, вчителями там історії чи літератури. Вони можуть бути, вони можуть викладати якусь навіть там античну словесність. Це була ситуація з цією викладачкою в Одеському університеті. Але сама система поглядів, коли ми говоримо особливо про дитину, навіть не про студента, коли дитина вразлива, я вам розповім навіть з власної життєвого досвіду. Слухайте, я навчався в звичайній київській російській школі. Олена Миколаївна там викладала українську мову і літературу, була заступником директора, потім директором. Це була російська школа. Тільки з роками я усвідомив, що це все ж таки була українська школа. Вчителі української мови і літератури так, в принципі, створили навчальну базу для кабінетів української мови і літератури, для спілкування з учнями, для пріоритету самих іспитів, самих своєї творчої роботи. Що ми, в принципі, виходили з української школи. Це на багатьох досить серйозно позначилося. Тому що дитина в такому віці, вона сприймає досить серйозно такі речі. Це тканина, так, яка створюється. Я це дуже добре пам'ятаю. Я прекрасно усвідомлюю, що якщо б я вчився в іншій школі в Києві, можливо, так би не було. Я міг би інакше розмовляти українською мовою, в мене були б інакші культурні пріоритети, як багатьох моїх, до речі, колег і друзів, які цю школу закінчили. І я завжди розумів, що можна робити навпаки, погодьтеся. І це ми зараз можемо з цією ситуацією зустрітися. Ми вже її маємо. Ну, от що з нею робити? Тому що ми живемо в час, коли експлуатуються різноманітні настрої, які спонукають до розколу країни. І це насправді велетенський виклик, перед яким ми весь час стоїмо, коли заходить до класу учитель, і потім нам розповідають, що він вів антидержавницьку агітацію. І не тільки на сході України. Ми мали от недавно ситуацію буквально на днях в університеті педагогічному імені Драгоманова. І це проблема, яким чином виходити, де є оця етична межа і хто повинен вирішувати, що може говорити вчитель, що не може говорити вчитель. Сьогодні немає відповіді на це питання. Тому що якщо вчитель заходить і розказує про те, що оця держава-агресор, вона в принципі, правильно себе веде, тому що може там процитувати про сусіднього президента, про Україну як історичне недорозуміння. І що в такому випадку робити? Міністерство освіти не може звільняти чи призначати вчителів. Це мають робити їхні керівники. І де це дзеркало, з яким звіряти поведінку і оцю етику педагогічного працівника? Мене завжди цікавить ця думка. Сьогодні, згідно з Трудовим кодексом, вчителя можна звільнити тільки за аморальну поведінку. Що таке аморальна поведінка? От в мене завжди питання. Це морально під час військового конфлікту, коли є збройна агресія, агітувати за державу-агресора. Це морально? З іншого боку, ми маємо іншу групу людей, які кажуть, ви не дозволяєте свободі думки. Тобто, де межа цієї свободи? І коли, і чи під час навчального процесу вчитель, викладач, от ви правильно кажете, коли вчителю з цієї території країни не дозволяли здійснювати саме педагогічну діяльність. І мені здається, що в нас не розв'язане поки що це питання. І зараз воно залежить виключно від усвідомлення самими педагогічними колективами, коли вони зустрічаються з таким явищем, вони сідають, його обговорюють і приймають рішення, чи ми звільняємо цього вчителя, чи не звільняємо. Але проблема є, і вона дуже серйозна. Ви знаєте, я скажу дуже просто, але мені здається, що тут при повазі до етики потрібно розуміти, мені здається, таку дуже просту річ, що людина, яка працює на державу Україна, а вчитель працює на державу в кінцевому рахунку Україна, так, яка виступає проти держави Україна, це однозначно неетична поведінка. Це
уявіть собі, як людина працює в компанії, а і брудом на робочому місці поливає цю компанію. Ну, очевидно, ця людина буде звільнена і ні у кого не постане жодного питання. А якщо людина – це вільна країна, людина може обирати, де працювати. Очевидно, що якщо вона поливає брудом державу, на яку працює, ну, їй не слід працювати на цю державу, слід знайти інше місце праці. Все просто. Дякую. Я хочу сказати, що, звичайно, юридичних підстав звільнити таку людину майже немає, але якщо не будуть мовчати батьки, будуть говорити про це велика сила, я хочу сказати. І якщо вже те, про що записано в нових документах, що вчитель має бути прикладом, і учні висловлюють свою думку і говорять, і можуть не погоджуватися з тим, що говорить вчитель. Ви знаєте, ну, під час подій ось на Майдані, п'ятикласники у нас влаштовували Майдан. І були такі ситуації, що всі за, а він один проти. І він мужньо проти них стояв, хлопчик, який приїхав до нас там з іншого міста. А потім усі разом прийшли до певного висновку. Хоча вони в такі паралелі історичні вдарилися, що просто жах. Це потрібна кропітка робота. І, звичайно, дуже багато залежить від педагогічного колективу і від керівництва школи. Дуже багато. Якщо можна, я дам тоді про... Поки що, я так розумію, ми констатуємо проблематику, да? Тобто так. Ми говоримо про констатацію, вона в нас є. І дуже часто, справді, тут якраз залежить від місцевих органів влади, і які самі обрані можуть виявитися зовсім не прихильниками української держави. В цьому це є теж найбільшою проблемою. Да, ми стикувалися з такою ситуацією саме на Донеччині, якщо я не помиляюся, коли викладач... Ну, щодо дитини, якої батько був в АТО, висловив, як ти можеш, як твій батько має право взагалі там воювати. І через міністерство було звернення цього батька до міністерства. Відповідно, потім ми намагалися... І найбільша, найгірша ситуація, що це приймається рішення виключно на місці. І тільки тиском, різними способами, це було рішення прийнято, що цю людину звільнили. Але, наприклад, є така патріотична гра «Джура» в місті Щастя. А ви знаєте, я мав нагоду там бути, як від Києва. Ми передивилися, яким чином вона відбувається. Ну, то, щоб ви розуміли, так, начебто, ми всі в ушиванках, синьо-жовтими прапорами. Але питання, діти, виявилось, інколи знали краще, ніж їхні вчителі, які відповідали, найвища нагорода України, Збройних сил, не золота зірка, яка є в Україні, та? А вони відповіли Російської Федерації, я не пам'ятаю, Невського, здається, чи ще когось. Тобто, сам вчитель, дуже часто, ну, оскільки він постійно перебуває в інформаційному полі, фактично, не є, ну, може, і це є констатація. Є швидше російським вчителем просто, ніж українським. Так, але це винятки, я би сказав. Да. Можемо сказати в Києві, я перепрошую, я нещодавно відвідував, ну, теж, за апріорі, оскільки я опікуюся патріотичним вихованням, навчальні заклади, які мають ухо у військового виховання. І на стіні гасло Суворова. Ну, ще більш-менш можна вважати, що, можливо, він є дуже таким великим полководцем. Продовжуємо далі. Ми проходимо знову на стіні всі російські кадети, які, тобто це імперські кадети, держави, проти якої ми зараз воюємо, на їхніх прикладах виховують українських майбутніх, швидше за все, військових. І коли я звертаюся до і директора, і вчителів, є колосальна кількість кадетів, які потім були, ну, генералами УНР, які у нас є, вибачте, ми ще не, ну, вони не володіються. Хоча, дати треба належне, майже всі школи, звичайно, і тим паче військового спрямування, мають куточок вояків АТО, загиблих АТО, прапори, вони стараються підтримувати наших вояків чи тими ж малюнками, побажаннями, чи навпаки передавати якусь допомогу. Тому якщо ми, це тепер вже переходимо до не просто констатації, ми є активнішими, ті, хто опікується цим, хто переживає за це, я впевнений, що ми зможемо змінити цю ситуацію. Просто ми повинні бути, як кажуть, вдвічі, втричі активнішими, ніж ті люди, які зараз все-таки пропагують, скажімо так, проти української держави працюють в освіті. Тут є один аспект. Я дуже коротко. Є просто один важливий аспект, який ми от на цих прикладах маємо усвідомити. Він не завжди є таким очевидним для людей, які не є всередині процесу реформування. Що реформування освіти – це не виключно питання зміни освітнього законодавства.
Це питання трудового законодавства, як можна звільняти, не знаю. Це питання бюджетного законодавства, дуже проблемні, особливо і для, в принципі, і для шкільної освіти, і для вищої освіти. Це багато. Це питання того, як працює Кабінет міністрів, і наскільки Кабінет міністрів, скажімо, хоче сам себе реформувати, які повноваження є у міністерства. Я пригадую ці фантастичні приклади, коли, наприклад, Міністерство освіти для того, щоб затвердити форму бланку, там певного документу, треба приймати постанову Кабміну. Тобто міністерство не може само прийняти. Воно має приймати постанову Кабміну з усім цим колом погоджень там, і так далі. Да? Тобто це дуже-дуже... Тобто ми маємо розуміти, що кожна реформа, освіта тут просто, оскільки ми про це говоримо, це дуже комплексні питання, які залежать від дуже багатьох речей, і дуже часто вони, навіть відповіді, лежать не в питаннях. Наприклад, по питаннях оплати праці, для вчителів. Це також питання більше бюджетної реформи, ніж освітньої реформи. По тарифних сітках, там, по питаннях стипендіях також, соціальна політика і так далі. Ви до цього хочете? Да. Я до питання якраз національно-патріотичного виховання і ролі викладачів, які мають окремо від правильної думки. Олена Миколаївна сказала про те, що велику роль в цьому процесі можуть відігравати батьки. Але ми розуміємо, що батьки сьогодні, навіть слухаючи від дитини, яка приходить і каже, мені сьогодні викладач сказала, що там війни немає, і це люди мають там право на те, щоб мати окрему державу. Так само кожен із батьків розуміє, що навіть якщо він почне про це говорити, єдине, чим це завершиться, цю дитину почне гнобити цей викладач. Тобто робити все, щоб там погані оцінки були, або робити з неї певною, тобто пояснювати на її прикладі, що це от людина біла ворона і говорить все неправильно. І розуміє, що в результаті вона, навіть якщо почне говорити, що це неправильно, ми всі говоримо, що це неможливо, тобто і немає юридичних підстав її звільнити. Але в продовження того, що казав Іван, ця людина знаходиться... виконує посадові обов'язки під час навчання дітей. Вона, виконуючи свою роботу, закликає до певних антидержавницьких закидів. Вона говорить по певні, фактично це в деяких випадках навіть прояви сепаратизму, коли вона каже, що це нормально, нехай відділяється. Чому всі, в принципі, інші публічні діячі або інші люди, вони підпадають під позицію того, що вони не мають, це заклик проти держави, це заборонено законом, і це дійсно може підпадати під ці статті. Ми маємо розуміти, що сьогодні ці викладачі, які приходять до школи, до класу, особливо, якщо це викладач історії, який приходить і розповідає історію з іншого боку, який розповідає, що української держави, української національної ідеї немає, українців не існує, то що ми будемо говорити, що діти, які в 7 класі, 8 це слухають, вони не сформовані як українці ще, вони ще, якщо ще вдома недостатньо виховання в цьому, вони будуть через 5-6 років дуже легко оброблені будь-якою іншою пропагандою з іншого боку. Тому, можливо, сьогодні треба піднімати питання на високому рівні про те, щоб на законодавчому рівні створити механізм для того, щоб була можливість звільняти таких викладачів і забороняти їм педагогічну діяльність взагалі. Я буду сказати. Стосовно патріотичного виховання в школах, я читала про цікавий, до речі, в Міністерстві освіти експеримент, який, сподіваюся, буде, що 50 вчителів зі Львівщини поїдуть на Луганщину. І, як на мене, це дуже мудрий крок міністра освіти – зробити такий шлях. Тому що ми розуміємо, Україна – це регіони з різною ментальністю. І саме розуміння того, що ми різні, і ми не зовсім іноді знаємо один одного, оцей шлях і цей експеримент, він дозволить зблизити нашу країну. Тому я пишаюсь таким рішенням, і якщо можна, розкажіть, коли це станеться. Перш за все, це не є наше рішення і навіть не наша ініціатива, але ми гаряче підтримуємо цю ініціативу. З цією ініціативою вийшли представники Луганської обласної державної адміністрації, саме голова Луганської обласної державної адміністрації і депутати Львівської обласної ради.
І ось вони домовились, що вони знайдуть і відберуть таких 50 учителів, а ми як Міністерство освіти допоможемо вирішити питання, які пов'язані там з оплатою праці, з усім, щоб це могло втілитись в життя. І ідея полягає в тому, щоб на один місяць поїхали вчителі, помінялися місцями і попрацювали з дітьми. І, на мою думку, це надзвичайно продуктивний шлях пізнати одне одного. Ми мусимо забезпечити оцю внутрішню мобільність країни. Тому що, коли спілкуєшся на Сході, навіть з учителями, багато з них часто не виїжджали поза межі взагалі Сходу України. Не кажучи вже кудись за кордон, максимум в сусідню Росію. І це є те, що створює обмеження світогляду. І я хочу погодитися з такою тезою. Мені здається, що саме те, що ми маємо зараз на Сході, що частина українців підтримали терористів і сусідню державу-агресора, це є теж вина системи освіти. Це є теж те, що ми історію України зовсім з інших позицій викладали в різних частинах України. Незважаючи на державний стандарт, тому що вчителі виявилися не тими, хто якраз утверджують і розбудовують українську ідентичність. Тому зараз цієї помилки не можна допускати. Я хочу пану Павлу. Повітайте в мікрофон. Я всіх вітаю і хотів би звернути зараз увагу всіх на декілька цікавих аспектів. Перший аспект. Так, багато чому погоджуюся з паном Олегом. Справді, українській освіті не вистачає концептуальності. Ми кожен раз щось нове придумуємо, а бачення на 10, 20, 30, 50 років, як то є в китайців, в інших, нас, на жаль, немає. І дуже обмаль дискусії про це. І через це є така, знаєте, навіть онтологічна проблема. В нас в Україні люблять спекулювати, що освіта – це є послуга. А в передових суспільствах вже давно говорять і дискутують про те, що це є спільне благо. І мені здається, тут корінь всього, бо, на жаль, ми в Україні зараз маємо ситуацію, коли бідність вже передається за спадком, прямо пов'язана, статистично пов'язана з рівнем освіченості у всьому світі, в тому числі в Україні. Будемо більше підвищувати кількість освічених людей, буде більший рівень розвитку, більше працевлаштування. Ми тільки повернулися з фіналу Суд Республіки, де найкращі там понад півсотень молодих лідерів з усіх регіонів України, в тому числі Донбаса, в тому числі представники Криму, дискутували про майбутнє України, про шляхи модернізації. І знаєте, перемогла та партія там всередині цієї нашої привізованої країни, яка на свій слоган прописала пункт, що наука і освіта – це є майбутнє України. Понад 70% голосів. Дай Бог Україні такі політичні партії. І коли там перемогли, до речі, лібертаріанці, в відомому випадку це було добре. І коли вони повернулися сюди, вже знаєте, на материк, кожен свою домівку, вони почули дуже прикольні новини від Мінфіну, не від Міносвіти, про те, що а давайте скоротимо стипендії, а давайте на цьому економити. Ми, як представники молодіжного загалу, категорично проти такого підходу, бо на чому завгодно можна економити, тільки не на освіті. Більше того, ми маємо впевнено сказати, це має бути державний курс. Бо тільки ті країни, які свого часу, як Фінляндія, як Китай, як Південна Корея, зробили акцент на потужному розвитку освіти, інвестували туди гроші, державні гроші в тому числі, вони змогли зробити і модернізацію, і цивілізаційний прорив. Якщо ми будемо постійно казати, що це другорядні речі, ставити навіть в один рядок, в тому числі з війною, ми програємо стратегічно, ми наше майбутнє програємо. Тому ганьба абсолютно безвідповідальній політиці Мінфіну. Данилюк, діти якого навчаються в Британії, не має права вирішувати за українських студентів, отримувати їм стипендію чи ні. Ганьба поверненню практики Януковича, коли за лаштунками, навіть за нормальною, я так розумію, участі, так, Лілія Михайлівна, Міністерство освіти, нав'язуються якісь рішення і фактично ставлять всіх перед фактом, що треба скорочувати стипендії. І це небезпечна позиція, небезпечна політика. Прогресивні молоді люди і студенти, зрозуміло, проти. І я показав, який приклад, як можна вибудовувати здорову освітню і молодіжну політику. Тому так гарним перспективам, ні ганебні, злочинні, спекулятивні популістські політиці економії на майбутньому. А навіщо нам, пане Павле, ця вища освіта, коли в результаті ми замість того, щоб обговорювати програми і реальні проблеми,
Я зроблю програму по вищій школі, тому що я теж вважаю, що треба змінити ситуацію з стипендіями, треба припинити видавати стипендії просто як можливість бути в вищому навчальному закладі, нічого не робити. Але я завжди вважав, що вища освіта людині дається для того, щоб мислити системно. А значить, висловлюватися по темі. Ну, таке життя, воно так створено. Нормальна вища освіта – це завжди системне мислення. А диплом – це завжди його відсутність, просто без системного мислення. Ну, така проблема. Наша українська проблема. На жаль. Будете відповідати ще? Так, да, будь ласка, не відповідайте. Ви знаєте, дуже коротко. Я тільки не хотіла б, щоб ми зараз збилися, тому що це окрема тема. Ми можемо обговорити питання стипендіальності в вищих навчальних закладах. Якщо ми зараз це почнемо, ми ніколи від це не вийдемо. Дуже коротка репліка. Да. Буквально одним реченням. Ви знаєте, щодо злочинності цього рішення. Сполучені Штати Америки, Велика Британія майже не мають державних стипендій як таких, майже їх не виплачують, це частні ініціативи. Ну, знаєте, якщо ми будемо жити як злочинних Сполучених Штатах Америки чи Великій Британії, ну, мене особисто це доволі влаштує. Дякую вам. Да, ну, хай пані міністр. Я, мабуть, тому що ви апелювали до мене, ви сказали, так, Лілія Михайлівна, перш за все, жодного рішення по стипендіях ще не було. І мені здається, що це таке, знаєте, передчасне критиканство, крикунство, і завжди хочеться спіймати якусь гарячу тему, і давайте починаємо всіх трусити і колотити. Я відповідально заявляю, що ситуацію з стипендіями змінювати треба. Тому що ми сьогодні маємо розмазану по величезній кількості студентів малесеньку стипендію. Одні просаджують цю стипендію, вибачте за вислів, за 2 походи в кафе, інші не можуть, звичайно, за 800 чимось гривень прожити місяць. Я впевнена, що має бути підхід. Є соціальна стипендія для тих, хто її потребує, для малозабезпечених. І ми зараз дискутуємо, чи не підняти трошки поріг для соціальної стипендії. І є академічна стипендія за академічні успіхи. Вибачте, навчання з трійкою – це не є академічні успіхи. Ми давним-давно девальвували значення академічної стипендії. І в цьому сенсі ми зараз маємо якраз нагоду передивитися підходи до стипендійного забезпечення. Я, наприклад, вважаю, що стипендійне забезпечення – це є, наприклад, мотивація навчатись на інженерних і складних спеціальностях. Там, де дійсно складно навчатися. Тому від цієї середньостатистичної, розмазаної на великий загал стипендії нам потрібно відходити. Да, Патрик. Ну, власне, ми вже говоримо про вищу освіту, я так розумію, правда? Ну, це ми можемо про неї говорити. Отже, мені здається, що треба розставити наголоси і сприймати лист рекомендаційний Міністерства фінансів, який з'явився в конві всього того, що відбувалося за останні 2 роки. Тому що за останні 2 роки Міністерство освіти покликане було вирішити якраз таки повністю асоціальні стипендії, які у нас були, тому що... Знаєте, яка кількість малозабезпечених студентів, які отримували ось ці от стипендії для малозабезпечених? 3800 осіб. Знаєте, скільки у нас субсидій комунальних? Понад 5 мільйонів домогосподарств отримує. От і вам просто простий приклад, чому вони були повністю асоціальні. Тому казати про те, що там треба було зберігати, що це просто асоціально. Як сприймати риторику Міністерства фінансів? Міністерство фінансів має не лише студентів. Міністерство фінансів має шахтарів, Міністерство фінансів має армію, Міністерство фінансів має безліч інших витрат, які так само треба покривати. Але в першу чергу Міністерство фінансів зацікавлено в тому, щоб ці витрати дійсно були ефективними. Тому якщо 2 роки нічого не відбувається з повністю асоціальними стипендіями, зі стипендіями, які не виконують мотиваційної функції, академічними стипендіями, нічого не відбувається. То Міністерство фінансів, звісно, діє як тригер. Так, треба сказати, треба вже жорстчити дискусію. І потім ми бачимо одразу появу безліч пропозицій. Безліч пропозицій, давайте дійсно це зробимо, давайте дійсно це зробимо. Міністерство фінансів змінює риторику. Окей, тоді стипендійний фонд залишається, загальний обсяг грошей. В межах нього алгоритм перерозподілу
змінюються. І я дуже-дуже хотів би, щоб це рішення пройшло і парламент, тому що той запропонований алгоритм потребує змін до законодавства. І останнє слово все одно будуть говорити депутати. Друге, якщо вже по вищій освіті, це не один перекіс, який у нас існує з фінансуванням. У нас величезний перекіс з так званим державним замовленням. Тому що зараз ми будемо формувати обсяги державного замовлення, не обсяги, загальну кількість грошей, які будуть йти на державне замовлення. Це буде грудень місяць, напевно, коли прийметься бюджет. А потім традиційно навесні у нас вийде 14-ка калькуляція місць бюджетних, які запихують в цей обсяг коштів. Те, що одне вже кілька років підряд не співвідноситься з іншим, це просто як ясний день, зрозуміло. У нас забагато самих бюджетних місць. Кожне бюджетне місце не дофінансовується. Це говорить статистика, це говорять дані. Друга проблема. Різні галузі мають різні рівні затратності. Вже говорили про інженерію. Медицина так само затратна галузь. Природничі науки затратна галузь. Скажіть мені, будь ласка, гаразд, це вже буде не той формат. В цій країні під Міністерством культури одне бюджетне місце фінансується вдвічі або втричі більше, ніж під Міністерством охорони здоров'я. Я цей приклад дуже люблю, він красномовний. Хто дорожчий по підготовці, лікар чи культурологічні, мистецькі спеціальності, які теж коштовні, але ми прекрасно розуміємо, що лікар завжди найкоштовніша спеціальність. Обладнання. Дуже багато різних витрат потрібно понести. А у нас такий перекіс. Так от, якщо ми за цей період осені не усунемо всі ці перекоси в етапі підготовки бюджету, то весною 2017 року ми так само отримуємо роздуті обсяги державного замовлення, які ця країна понести просто не може. Ми так само будемо декларативно казати, що ви, дорогі наші абітурієнти, вступаєте на безоплатні місця бюджетні, але вони не безоплатні, тому що від недофінансування у нас маємо хабарі, трудові семестри, примусові благодійні внески, різні там студенти вже реактиви носять до лабораторій. І якщо ми цього не змінимо, то я не знаю, чому, ну, навіщо тоді взагалі всі ці розмови про там IT, застосування якихось передових технологій. У нас просто банально люди приходять, а у них обладнання 80-х років стоїть. І якщо ми далі це не змінимо, то шансів на вищу освіту у нас немає. Я хочу сказати, що я взагалі, чесно кажучи, абсолютно рішуче проти того, що ми весь час порівнювали там стипендії з війною. Тому що абсолютно очевидно, що якщо у нас не буде звільненої країни, не буде можливості жити в мирній країні, нам нема чого людей навчати. Чого навчати людей у воюючій країні? Чим більше ми грошей витратимо сьогодні на Збройні Сили, тим більше можливостей у нас буде витрачати гроші на навчання завтра. Але я б, до речі, пропонував би повернутися до цієї практики, яка була в Радянському Союзі, де був культ Збройних Сил з ідеологічної точки зору, і яка є сьогодні у державі Ізраїль. Ти йдеш служити, і Збройні Сили отримують можливість за рахунок свого бюджету тебе далі навчати на вищі хоч би заклади. Ти після контрактної військової служби знаєш, що ти отримуєш. Ти отримуєш можливість, щоб армія тебе утримувала, платила тобі стипендію, тому що ти був солдатом, ти служив, ти віддав борг вітчизні за інших, які, можливо, не пішли служити. І ти разом із цим утримуєш це там на 5 років можливість отримати цю вищу освіту. Це заохотило багатьох людей тоді йти до Збройних Сил, тому що вони знали, що Збройні Сили – це етап до вищої освіти. І, можливо, взагалі треба зробити його етапом. І це було б прекрасною відповіддю на всі питання, на всім нашим студентам. Прекрасно. У нас зараз така ситуація. Ви служите у Збройних Силах, і ви потім отримуєте можливість отримати стипендію Збройних Сил України. Не треба ніяких торців. Потрібно просто захищати країну у важкий момент. І всі проблеми. Але це потрібно, щоб це була державна політика, на думки. Розумієте? Звичайно, може бути і стипендія Збройних Сил, без сумніву, що зараз треба шукати
нам взагалі потрібно більше диверсифікувати видатки і доходи освіти. От, наприклад, у нас бізнес взагалі не приймає участі у фінансуванні освіти. Вона настільки мізерна, якщо порівняти, як фінансується вища освіта в інших країнах і в Україні, в нас це держава і домогосподарства. Я не знаю, який там відсоток. Єгор, у вас є свіжа статистика. 23% рівня акредитації і 8% перший і другий рівня акредитації. Тобто разом у нас 31%, і через це рівень середньої освіти і після середньої невищої, та професійно-технічної, у нас найнижчий в Європі. Частка найнижча в Європі. А в 2002 році дослідники Ван Рінен і Сайонесі довели дуже переконливо. Шлях до сильної вищої освіти – це сильна середня освіта. Дуже все просто. Не треба саме нічого. Тому ми зараз сконцентрувалися також і зробили одним з пріоритетів середню освіту. Тому що це вже всі відчувають. І у вищій освіті, і роботодавці – і люди зсередини системи вже теж бачать всі проблеми, які оголюються, зокрема, у середній освіті. Я два слова про бізнес, оскільки в нас таке трошки бізнесовий бекграунд. Я думаю, що я знаю, чому бізнес здебільшого не фінансує вищу освіту. Тому що немає довіри, що ти туди щось даш, і ти отримаєш те, що тобі потрібно. Тому бізнес іде іншим шляхом. Бізнес фактично, я знаю приклади, коли великі корпорації хотіли фінансувати в аграрному секторі, хотіли фінансувати один з аграрних вузів, щоб вони їм запустили підготовку по певних їх там напрямках. Вони проїхали, поспілкувалися з усіма аграрними вузами, сказали, ні, краще зробимо свій корпоративний університет, тому що воно просто не спрацює. Ось і все. Пане Олеже, я от читав це взимку лекцію навесні в університеті Вінніпегу. І університет Вінніпегу, там поруч з ним фактично кампуси всіх провідних підприємств провінції. Вони своїх спеціалістів готують на свій рахунок, на університетській базі, там фінансують лабораторії і отримують спеціалістів. Ні, у нас дещо ж фінансується також, даються лабораторії, там є співпраця КПІ, там і інших університетів. Але дивіться, але інші приклади. Є приклад, наприклад, УКУ, приватного університету, які роблять фандрейзингові кампанії, і де бізнес залюбки фінансує, де вартість однієї стипендії базової, там 60 чимось тисяч гривень, здається, там і більше, і так далі. Там є різні формати, там дуже зручно це фінансувати. Ти знаєш, кому ти, кого ти фінансуєш. Ти знаєш, ти йому фінансуєш тільки tuition, ну, тільки навчання, чи навчання плюс стипендію, плюс там проживання і так далі. Але в тебе є довіра, що він туди прийде, там не буде ніяких там списувань, там не буде ніяких, тобто він там буде навчатися, і він потрібний буде потім... тобі спеціаліст. Да, він буде, або ти просто хочеш підтримувати, щоб університет випускав гарних спеціалістів. Тому бізнес почне залюбки фінансувати, але у нас основна проблема, скільки ми сьогодні грошей не зможемо там влити в вищу освіту, нічого не зміниться через дві речі. Через статус університету як бюджетної установи, це перша річ, і друга річ, через систему керування університетами і фактично недоліки закону про вищу освіту, які зробили університети ще більш залежними від ректорів. Ось і все. Тому і сьогодні у нас, якщо ми хочемо змінити, ми всі скрізь говоримо, яка стратегічна річ вища освіта, і я тут повністю підтримую думку, що база – це середня освіта. Але якщо вона стратегічна річ, давайте ми поставимо дуже просте завдання як держава. Давайте ми будемо дивитися, скільки у нас є можливості, і просто от просте завдання. Давайте скажемо, давайте зробимо за 10 років хоча б 5 університетських брендів європейського рівня. От за 10 років 5 брендів. Але треба створити такі умови, щоб можна провести було міжнародний конкурс, щоб обрати там ректора, щоб можна було на міжнародних дати кошти університету, поставити йому показник ключовий, да, KPI, щоб, будь ласка, через 3 роки в тебе має бути там 20% international faculty. Ну, якщо ми не хочемо нічого зробити, то це, звичайно, це не занадто амбітне завдання. Питання бюджету, слухайте. Ну, це питання бюджету, да, але сьогодні ми даємо університетам великим сотні мільйонів гривень, які також розмазуються в цих університетах по цих педагогічних колективах, по цих тарифних, збільшених тарифних сітках. Я хочу, як держава, от я у себе на мислі держави, що ми хочемо ефективно функціонувати, справді треба дивитися, як це в бізнесі відбувається. Я даю університету кошти, але я хочу казати, добре, університет Шевченко, ти отримаєш там 500 мільйонів чи скільки коштів, я тобі дам ще 100, але, будь ласка, за 5 років побудуємо суперсучасну кафедру з штучного інтелекту або
там, ну, будь-які можна брати там спеціальність, або там social machines, дослідження. Але це університет тоді має цими коштами розпоряджатися по-бізнесовому, взяти хедхантерів, щоб вони подивилися двадцятку кращих професорів світу, захантити їх сюди в Україну, дати їм контракт. Вони всього цього не можуть робити, тому що вони бюджетні установи. Крапка. Але вони можуть не бути бюджетними установами. І ми даємо таку можливість, до речі, вона є виписана в законі про освіту, в проєкті закону про освіту. Але питання, чи вони хочуть, тому що до цього треба бути готовим. Нас дуже багато зараз говорять про автономію. Ну, лінивий хіба не знає, що університети мають бути автономними. Тільки вони не знають, що з тою автономією правильно робити. Тому треба взяти шефство, Лілія Михайловна, над вам п'ятьма і зробити з них бренд. Yeah. Тому, ну, і все. Просто демонстрація, чи якщо є бажання, якщо простий механізм, то бізнес може вже фінансувати освіту. Практично наш кейс Прометеусу, у нас ми перекладали з англійської мови, переозвучили українською мовою курс CS50, основи програмування, легендарний гарвардський курс основ програмування. Багато хто вважає його найкращим курсом основ програмування в світі. Єльський університет замінив свій курс на першому курсі цим курсом, онлайн-курсом Гарварду. Власне, цей переклад фінансували декілька провідних IT-компаній українських, які відчувають нестачу, в тому числі, ну, молодших розробників, так? І це було доволі легко, я відверто говорю, що вони пішли відверто на це просто. І вже 60 тисяч людей по всій Україні навчаються на цьому курсі основи програмування на Прометеусі. Тобто, якщо є бажання, якщо є гнучкість на місці, зокрема, от університетів, да, в першу чергу, якщо є бажання, а не так, як часто у нас відбувається на рівні університетському, то це робиться. Але, звичайно, бізнес має бачити простий і швидкий механізм впровадження того, за що він платить кошти. Насправді в нас дуже різні університети, і ми бачимо, наприклад, як КПІ імені Сікорського зараз все-таки робить і здатний вже навіть продавати технології. І здатний зараз здійснювати оборонні дослідження. Є різні університети, по-різному вони розпоряджаються тим, що вони можуть робити. Але до фінансової автономії вони якраз до цього часу не дійшли. У нас зараз проблема навіть з академічною автономією. От ми сьогодні, в принципі, університетами, новим законом про вищу освіту, дозволяємо дуже багато. Вони можуть гармонізувати, наприклад, свої навчальні плани і програми з іншими університетами і виходити на програми подвійних дипломів. Вони можуть так само займатися змішаним навчанням і включати дистанційні курси. Тільки питання, який відсоток з них це робить? Правильно. І, на жаль, цей показник надзвичайно низький. У нас сьогодні була дуже важка дискусія про результати вступної кампанії. І проблема, яка хвилює всі університети, більшість університетів. Кампанія була спрямована таким чином, що місця йшли за абітурієнтами з високими балами ЗНО. І якщо в університет, великий університет, який дає кращу якість освіти, ішли більша кількість абітурієнтів, ніж було заплановано фіксованим державним замовленням, то цей університет міг добрати на 25% місць більше. Що сталося в результаті? Міцні великі університети, в тому числі регіональні, не тільки київські, набрали більше студентів, а слабші університети не набрали студентів. Закривають. Ідеологія яка? Концентрувати ресурси там, де діти, де абітурієнти можуть отримати кращу якість освіти. І абітурієнт фактично голосує за університет. І ми забираємо оцей ручний розподіл місць державного замовлення між всіма університетами, розмазуючи його. Ця новація зіткнулася з шаленим опором. І під нього різноманітні вибрані аргументи, що все, в нас регіони тепер ляжуть, тому що там не буде вищої освіти як такої. Але питання, чи нам потрібна погана вища освіта в регіонах, чи краще, щоб діти поїхали, здобули якісну вищу освіту, і тоді треба шукати мотивацію на ринку праці, як повернути їх, щоб вони працювали в цьому регіоні.
Тобто це є стратегічний вибір. Ми пам'ятаємо період, як педагогічні інститути всі ставали буквально за 1-2 роки університетами, без будь-якої зміни навіть викладацької програми і виробничої бази. Тому що на четвертому ранці просто більше грошей. Вони ставали університетами, щоб хоч якось викладачам платити. І в цьому плані у людей створилася ілюзія, що в мене під домом є університет, який зовсім не став університетом насправді. Ми це теж прекрасно всі усвідомлюємо. Ну, пані Лілі говорить, як я розумію, за принцип гроші ходять за учнем чи студентом, але я хотів би повернутися до військових, про яких говорили. Тобто, поки що і співпраці Міністерства оборони з тим же ж Міністерством освіти. Я можу, наприклад, знову ж того ж патріотичного хання, від якого ми відійшли, сказати, що Міністерство оборони розробляє власну програму, Міністерство освіти розробило власну програму, Міністерство спорту розробило власну програму. А я не знаю, ще хто не розробив власну програму. Міністерство МВС, можливо, не розробило власну програму, хоча у них теж був такий. І коли вони між собою збираються, я до чого веду, що дуже часто це немає просто елементарної координації навіть вищих ешелонах. І ми потім кажемо, яким чином ми хочемо втілити те чи інше. Те саме це стосувалося як патріотизму на місцях, так, зокрема, і навіть таких ініціатив, щоб спробувати давати стипендії тим, хто служить. Навіть зараз ті, хто відслужив, не мають такої можливості хоча б по військовій спеціальності. Їм треба спеціально до цього звертатися. Ну, тобто, наприклад, середня ланка, рядовий склад, який хоче отримати офіцерські звання, вони навчалися за громадські кошти. Вони, це були громадські ініціативи спочатку. Тобто вони не ініціювалися ні міністерством, хоча всі визнають, що саме у військових у нас перша була проблема, у нас немає середньої ланки, керівників середньої ланки. Ми найбільшу проблему мали під час війни. Не тому, що ми скоротили величезну кількість військових училищ, як непотрібних. І потім виявилося, що... Але пані Лілі, дуже важливе питання. Що у нас, до речі, є величезна кількість студентів з усіх, а тільки військових немає спеціалістів, тому що ми їх перестали готувати. Так, саме тому. Але я хотіла б додати, користуючись нагодою, щоб поінформувати всіх, що все-таки всі наші військові, всі, хто зараз знаходиться там на лінії фронту після демобілізації, вони мають гарантоване місце державного замовлення, якщо вони вступлять у вищий навчальний заклад. Тобто їм треба скласти вступні іспити, і їм держава забезпечить місце державного замовлення. І це вже такий певний крок, який мотивує їх потім отримувати вищу освіту. І це дуже важливо. Я хотів би просто, якщо можна, пане Віталію, просто повернутися до дуже важливої теми, яку пані Лілія зараз зачепила. І ми маємо про це системні речі постійно говорити. От пані Лілія абсолютно правильно сказала, що університети, більшість університетів не готова до того, щоб впроваджувати академічну автономію, фінансову автономію і так далі. Ми билися за цю фінансову автономію, ще коли потім прийняли, скільки у нас університетів скористалося цими депозитами, там 8, чи скільки треба у Мінфіна спитати. Ну, абсолютно невелика кількість. Але питання в чому? Якщо у вас погано працює організація чи підприємство, що ви будете робити? Ви будете міняти менеджмент і лідершип. Тепер як Міністерство освіти може змінити лідершип чи менеджмент в університеті? А ніяк. Вибори треба проводити. А з кого проводити вибори? 42 стаття закону про вищу освіту. Вибори проводити з людей, які мають 10 років педагогічного стажу, доктори наук і так далі. Все. Ніякого свіжого крові, нічого ти не внесеш, нічого ти не увіллєш туди. Ти можеш вибирати тільки з тих, хто вже є. Ти не можеш, наприклад, суперкласного менеджера, який знає, як будувати величезні структури, запросити, щоб він очолив і витягнув, наприклад, з кризи університет, який має потенціал і так далі, але менеджменту не вистачає. А навіть якщо б ми це змінили, він туди прийшов, він там буде також зв'язаний по руках і ногах. Тому треба дуже про це говорити на всіх рівнях, я вважаю, і говорити про те, що ми маємо зробити кілька кейс-стадіс, тобто кілька прикладів, де взяти і віднестися до університетів, як справді до стратегічних підприємств країни, і поставитися таким самим чином, як ми ставимося до стратегічних підприємств. Ну, не всіх, треба... напевно, якоїсь кількості. Звичайно, треба, ми ні, зробити, звичайно, ми не будемо всі там сотні цих, ні, взяти просто приклади і сказати, давайте ми це зробимо, давайте покажемо цей приклад. Якщо тільки в країні з'явиться один чи два приклади університетів, які будуть справді побудовані за світовими рівнями управління і побудови навчального процесу і всього, ми відразу отримуємо, по-перше, надзвичайну мотивацію створювати інші університети, але для цього потрібно змінювати законодавство. Тут ми знову впираємося в парламент, в політичні всі речі, в університетські лобі і фінансові, бюджетні і так далі. Тому про це треба просто постійно нагадувати і якимось чином тиснути суспільством, щоб це відбулося. Добре.
Я хотів би підтримати думку пана Олега про 5 університетів брендів, які ми могли би почати будувати, на них показати великий приклад. Чому бізнес не буде йти в університет, в сучасний український університет? Бізнес міркує поняттями того, що він вкладає $1 і має отримати з цього певну вигоду, або матеріальну, або певну функціональну для свого бізнесу. Тому за кордоном бізнес вкладає в університети, тому що фінансує фактично розвиток інновацій і фінансує отримання для себе потім нових благ, які використовує у своєму виробничому процесі, або у вигляді кадрів, або у вигляді технологій. Ми говоримо сьогодні про те, що нам повинно в університети треба залучити і створити їх, щоб вони згадали, що вони мають не тільки вчити студентів, але вони мають ще генерувати інновації, вони мають бути науковими установами, вони мають формувати певний технологічний пул, вони мають активно приймати участь в міжнародному трансфері технологій. І фактично, завдяки цьому, бізнес буде бачити, що університет ефективний, що в університеті є нові можливості для розвитку цього бізнесу, і він сам прийде в університет. На прикладі швейцарських університетів, в минулому році швейцарські університети профінансували з бізнесом 73 стартапи. Повністю з нуля створені бізнеси, створені університетами. Загальний обсяг фінансування цих 73 стартапів в Швейцарії за один лише рік – 450 мільйонів швейцарських франків. Що ми говоримо? Давайте проведемо статистику, яка в Україні обсяг трансферу технологій за кордон українським університетам. Я, до речі, про це і говорив, тому що якщо університет не буде частиною взагалі економічних процесів в державі, ну, якщо ми говоримо про точні науки, про фізику, про хімію, про військово-промисловий комплекс, до речі. Ми колись мали університети, які були наймогутнішими університетами в країні, тому що вони фінансувалися за рахунок інтересів військових підприємств. Тепер ми говоримо, що військово-промисловий комплекс знову має стати локомотивом відродження країни, тому що нам потрібна військова техніка. Але про те, що цей військово-промисловий комплекс має звідкись брати кадри, знаєте, тільки було? От були університети, як Дніпропетровський, якому я навчався, де найбільший факультет був фізико-технічний, тому що там був Південмаш. І за рахунок цього Південмаша, вибачаюсь, існував весь цей університет з гуманітарними факультетами. Тому що він мав можливості фінансувати всі витрати цього. Але це був один з найкращих вищих навчальних закладів України. І залишається, тому що у нього база. І про це теж треба пам'ятати, звичайно. Євгеній, можу вам дати ще буквально 2 хвилини, тому що ми вже закінчимо. Навіть хвилину. Я, чесно кажучи, можливо, неправильно розумію, але мене лякають гасла про 5 університетів. А університети бувають різні. І краще говорити про те, що важливо їх розрізнити за їхніми завданнями і цілями, які стоять. Тому що 5 університетів – це приблизно 40 тисяч студентів. Що робити з рештою понад мільйон? Їм залишати найгірші університети і думати, що ці брендові університети нам змінять країну? Повірте, так не буває. Ще одна теза. А чому вирішили, що так не буває? Тому мова що... йде, Ігоре, мова йде, що ви створюєте кейс, Олег, який ви можете потім масштабувати, Олег, а не то, що ви просто створюєте 5 друзі, не говоріть разом. Раз. Масштабувати Гарвард не можна. Масштабувати Гарвард не можна. Стенфорд приїхав в Гарвард, хотів відкрити філіал, Гарвард сказав ні, він дивіться, поїхав відкрити нам потрібно, ні, очевидно, взагалі, нам потрібно взагалі окрема розмова про те, якому має бути вищий освіта. Я її проведу, я не маю ніяких тут обмежень. Це очевидно, і абсолютно очевидно, до речі, якими мають бути теми цієї розмови. Маємо поговорити взагалі про якість вищого навчання, раз. Маємо говорити про те, як мають відчувати себе студенти в цих вищих учбових закладах. Маємо поговорити про виробничу базу. Це теж очевидно, що ми її маємо створити, тому що в нас її взагалі немає. Це величезний розрив. Це те, що відрізняє наші вищі навчальні заклади від взагалі вищих навчальних закладів цивілізованих країн. Тому що там люди просто, перші люди приходять, вони навіть уявляють собі, де вони будуть працювати. Вони туди йдуть, цих університетів, уявляючи собі, що вони мають питати спеціалісти провідних компаній. Ну, це теж тема. Ну і, до речі, ми ж багато говорять про студентів, а це як зі школою. Ніхто не говорить про викладачів. Чого викладачі там мають викладати? Таке враження, ніби там щось таке золото розсипається в цих вищих навчальних закладах. Це зовсім не так. Мені взагалі здається, що продуктивним було б поговорити про те, що ми робимо взагалі з людським потенціалом цієї країни.
Тому що саме от людський потенціал країни, він формується не тільки в вищій освіті, він формується також в професійно-технічній освіті. І зараз в нас такий кардинальний момент, коли ми маємо визначитися, що буде з цими вищими навчальними закладами першого, другого рівня акредитації. Як взагалі освіта відповідає на виклик розбудови української економіки і суспільства? От проведені форсатні дослідження. Вони дуже цікаві. Зараз можна подивитися і спрогнозувати точки росту для України. Як ми готуємо людський потенціал через систему вищої професійної освіти для того, щоб ці виклики ми могли взагалі зустріти? І це є чудова тема для окремої просто, програми. Я хочу просто вийти якось на закінчення цієї безкінечної програми. Так. І дякую вам, що ви ці теми визначили, тому що, в принципі, ми, ну, очевидно, абсолютно, що ми зрозуміли, що, в принципі, до освіти має бути системний підхід. Якщо ми втратимо системний підхід у школі, ми не будемо мати ніяких можливостей взагалі людей навчати на вищих навчальних закладах, тому що ми отримаємо людей, які взагалі не будуть уявляти собі, що таке системний підхід до навчання. І ми вже маємо з цим певні проблеми. І це абсолютно очевидно, що те, що зараз говорили про те, що у нас йде зараз зі шкіл, ось покоління Олени Миколаївни, людей, для яких ця робота була престижною, які до цього ставилися як до місії, і вони дійсно, ці люди вже поступаються іншим вже педагогічним кадром. І це величезна проблема, яку потрібно вирішувати. До школи теж треба залучати людей, які відчувають покликання. І не можна, як знаєте, прем'єр-міністр Росії Медведєв сказати, що якщо у вас покликання, то працюєте безплатно. Так теж не буває. Ми маємо до цього ставитися серйозно. І разом із цим потрібно системно вирішувати питання з вищою освітою, з викладачами, і студентами, зрозуміти, як заохочувати кращих, зрозуміти, як створювати кращі вищі навчальні заклади. І тут проблема не в тому, що 5 університетів мають бути найкращими. Проблема в тому, що всі інші вищі навчальні заклади не мають бути найгіршими. Це те, до речі, чого, можливо, пан Олег не пояснив. Що ми можемо створити найкращі вищі навчальні заклади країни, в яких ми будемо готувати, можливо, найбільш ефективних спеціалістів не тільки для України, але разом із цим в усіх інших вищих навчальних закладів ми не маємо готувати людей, які будуть невідповідні завданням, які не зможуть знайти роботу по цих спеціальностях. Це теж абсолютно очевидні речі. І це речі, насправді, які стосуються кожного. Тому що це ми можемо... От ви знаєте, без цього наша країна не зможе вижити. Без цього кожна сім'я українська не зможе вижити. Бо це ваш добробут, ваші і наші гроші і щастя ваших дітей, врешті-решт. Тому щаслива є тільки людина, яка знайде себе в цьому житті. А без освіти це, як ми розуміємо, неможливо. Так що дякую щиро за участь в програмі. Дякую нашим учасникам програми і експертам. Дякую глядачам і до нових зустрічей.